Це один з пунктів у Тернополі, де працює мобільна медико-психологічна бригада Червоного Хреста. Тут надають допомогу людям з областей, де тривають бойові дії. Сімейна лікарка Анна Шатня оглядає жінку з Харкова Оксану Жолтікову. Вона звернулася з симптомами вірусної інфекції. Оглянули пацієнтку, зміряли сатурацію, температуру, послухали легені, все, виставили діагноз назофарингіт, призначили лікування і видали безкоштовно ліки. Пацієнтам, які звертаються на прийом, мобільні бригади видають безкоштовні ліки із наявності. В нас наявні в переліку 92 найменування препаратів життєво необхідних. Оксана Жолтікова каже, звертається до лікарів мобільної бригади не вперше. Мобільні бригади до нас сюди в гуртожиток їздять кожні 2-3 тижні. Нас тут приймають і в поліклініках, якщо ми звертаємося, але тут теж є зручно, бо люди приходять на місці, багато людей ті, що не можуть там десь піти, там, чи не мають часу, чи не мають змоги. І ще тут плюс до того, що лікар оглядає, ще надає допомогу в препаратах, безкоштовні препарати. Медсестра Тетяна Луговська робить пацієнтам експрес-тест на COVID-19. Сьогодні ми прийняли 5 людей. Двох жіночок була підозра на коронавірусну хворобу. І одної жіночки було позитивний тест. В даному випадку жіночка була з підозрою, з простудним захворюванням. Тому ми вирішили, лікар призначила зробити тест. Тест виповнили і по результатам негативний. На прийом до лікаря прийшла 84-річна Надія Щербак. На початку війни жінка переїхала до Тернополя з Сєвєродонецька Луганської області. Прийшла зі своїм апаратом. Жіночку дуже турбує високий тиск. Підбираємо дозу лікування і міряємо спочатку її апаратом, а потім нашим. Порівнюємо, скажімо так, щоб цифри співпадали, бо жіночка веде щоденник тиску, все записує, контролює. І хвилюється, щоб співпадали її показники. Надія Щербак розповідає, коли почалися проблеми зі здоров'ям, лікувалася народними методами, бо пенсії на ліки не вистачало. Я лікувалася натуральними ліками, які нам Боженька дав призрасти. Материнку, звіробой, ромашку. Через те я, може, і дотягнула до цих літ. Тепер, каже жінка, змушена звертатися за допомогою до фахівців. Крім медичної, мобільні бригади надають також психологічну допомогу переселенцям. Від початку травня її отримали понад 400 осіб, розповідає психолог Володимир Березюк. Хтось зазнав бомбардувань, хтось зазнав окупації, хтось жив тривалий час в підвалі, хтось пережив евакуацію. Хтось живе у невизначеності і у страху. Люди перебувають в постійній напрузі. І саме допомогти людям в емоційному плані вистояти, вижити, відреагувати якісь свої вже перенесені травми. Саме в цьому плані ми і працюємо. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.